Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Продовжили канікули у Хмельницькій загальноосвітній санаторній школі-інтернат номер 2, що в мікрорайоні Ракове. Про це розповіла заступник директора Департаменту освіти і науки Хмельницького Світлана Губай. За її словами, продовжили канікули до понеділка, 8 квітня, у зв'язку із поширенням у школі кору. Як пояснює директорка школи Леся Підгірна, в навчальному закладі діагностували кір у 7 дітей. 785 чоловіків з Хмельницької області призвуть на строкову службу у квітні-червні цього року. Про це повідомив обласний військовий комісар Сергій Присяжнюк. За його словами, до Збройних сил України призвуть 415 чоловіків, до інших військових формувань – 370. Значить, по місному Хмельницьку ми маємо планове завдання 138 чоловік. Це планове завдання без урахування резерву 100%. Якщо резерв 100%, значить воно буде, ну, ви розумієте, збільшене в 2 рази. Хочу звернутися ще раз до всіх підприємців, до всіх керівників установ, які не повинні ховати призовників, повинні їх представити на засідання міської призовної комісії. На міській призовній комісії буде прийнято рішення на призов чи не призов призовників. За ухиляння від військової служби, я вже говорив, є стаття Карного кодексу України, яка передбачує до 3 років позбавлення волі. 99,6% протоколів опрацьовано станом на 13-ту годину на Хмельниччині. За попередніми даними, лідер у голосуванні жителів області – кандидат в президенти Володимир Зеленський. За нього проголосувало 24,88% виборців. Такі дані оприлюднені на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Явка виборців на Хмельниччині склала 65,11%. Сьогодні у Хмельницькому відбулася акція «Запали синім» на підтримку людей з аутизмом, повідомляє директор Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер 1 Ольга Рибак. За словами Ольги Рибак, до організації акції долучилися освітяни і представники громадських спілок. Захід до Всесвітнього дня розповсюдження знань про аутизм. Цей захід організовує Департамент освіти та науки Хмельницької міської ради та громадська організація «Я можу» із залученням Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер 1 та закладами освіти міста. В рамках цього заходу буде працювати виставка дидактичних матеріалів, які використовуються в роботі з дітьми з особливими потребами, в тому числі з дітьми з аутизмом. Цей захід буде включати інформаційну складову, інтерактивну складову. Ми надіємося, що він допоможе поширити знання про проблему аутизму. За словами Ольги Рибак, акція зветься «Запали синім», бо синій колір – це колір Всесвітньої організації аутизму, яка вперше у 2005 році влаштувала захід із назвою «Запали синім». На Хмельниччині синоптики прогнозують погоду без опадів та потепління. Про це повідомила завідуюча сектором метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, різких змін погоди не передбачається. На Хмельниччині прогнозуємо погоду без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області від 3 морозу до 2 тепла. В обласному центрі близько 0 градусів. В день по області 7-12, у Хмельницькому 8-10 градусів вище 0. Надалі до 5 квітня істотних змін в погоді не очікуємо, а вже 6-го є ймовірність невеликого дощу. І температура повітря дещо підвищиться – вночі до 1-6, в день до 9-14 градусів тепла. Хмельницький тренер з кікбоксингу Сергій Савін має наміри працювати з дітьми з дитячим церебральним паралічем. За його словами, зараз він тренує одну таку дитину і бачить прогрес у його фізичному стані. З ребенком з ДЦП. З дитиною з ДЦП, не в дуже важкій формі, та все ж це ДЦП. Батьки вирішили спробувати, і це великий досвід і виклик для мене як тренера. Дитина почала розвиватися, більш-менш правильно ходити, фізично зміцніла. У мові ще є багато недоліків, але в нього є й велике бажання, і є прагнення батьків. Як кажуть, в нас є гроші, але за ці гроші ми не зможемо нічого змінити, бо син хворий. Але вони його підтримують, ставлять на ноги. Сергій Савін каже, коли інші батьки зацікавляться такою практикою, намагатиметься створити для дітей з ДЦП спортивну реабілітаційну секцію.
Багато хто цікавиться. Хотіли б створити безкоштовну групу, щоб приходили, брали приклад, бо діти з ДЦП такі ж діти, як і всі. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!